Друзі, вітаю вас на сейшені. Сьогодні у нас буде мій колега по ігровому Ютубу, саме цьому напрямку, це Ілля Тадачі. Він нам розповість про свій досвід, про досвід створення контенту оглядів ігор, а також підкреслить саме свій формат. Це мемний формат та гумористичний контент, який можна подати глядачу як огляд на гру. Ілля, дуже дякую тобі, що долучився до нас. Вітаю ще раз тебе. Дуже здоровся. Це дякую, дуже смішна запросили. Ситуація, коли ми повторно вітаю, давно не бачились. Ілля, давай почнемо з самого банального. Представся аудиторії, розкажи про себе більш детально про свій контент і як все почалося. Мене звати Ілля, я автор каналу «Я та Даші». Веду свою діяльність вже 3 роки. Починав якраз таки в жовтні місяці у 2020 році. Розповідаю про ігри, про їх сюжет, про геймплейну складову, розповідаю саме історії серії, зліти, падіння і так далі. Отже, Assassin's Creed Mirage. Ви знаєте, що я трохи так передвзято відношуся до останніх 3 частин Assassin's Creed, але не просто так. Я великий фанат асасинки, і коли на її канони, лор і принципи поклали болт, він тупий, а мені байдуже, то я трохи так засмутився. От, говорячи про мій канал, я можу його описати як канал без моральних рамок, тобто я спокійно можу жартувати на любі теми, звичайно, не заходячи в якусь чорнуху, але то вже таке собі. Хто хоче, той оформить спонсорство, побачить все, що треба. Так от, говорячи про мій канал, я вів свою діяльність перші 2 роки, на жаль, російською, тому що я був в цій бульбашці, що от треба робити тільки російською, тому що от аудиторія велика. Але починаючи десь кінець 2021 року, на перехід на українську мову мене змотивували 2 блогери. Перший – це Слідан, другий – це Oldboy. Чому? Тому що Слідан виклав своє відео про вимкнення дизлайків на YouTube, і він виклав його українською. Я такий думаю, блін, а українською так гарно звучить, можливо, все-таки перейти, вона є класна. А потім я ще по Xbox шукав інформацію і побачив канал Oldboy у 2021 році. Я думаю, блін, класно, він веде українською, у нього така аудиторія, ну, є аудиторія, він розвивається, може вести свою діяльність, у нього все так круто. Але я не переходив, мене щось зупиняло. І тригером, як, напевно, у більшості теперішніх україномовних блогерів, саме більшості, це саме повномасштабне вторгнення. Я собі зрозумів, що ні. От якраз отак от мене перемкнуло, я думаю, все. Можуть сміятися, що Патріот-24 і так далі, але, вибачте, до мене дійшло. Якщо ви смієтесь Патріот-24, то, напевно, до вас просто не дійшло це. От і все. Ну, тут за Патріоту скрізь за все. Питання в тому, що, на жаль, тільки під вплином цих подій, саме вторгнення, війни, агресії, люди змінили вектор контенту з російської на українську. Але, ви знаєте, напевно, краще пізніше, чим ніколи. І це добре, що люди змінюються, люди виправляються, і люди все ж таки працюють на благо популяризації української мови. Даріус, ми також само починали з українського, але я також зізнаю, що весь час теж спілкувався російською. Але, знову ж таки, у нас вектор був раніше, ми позиціонували, що контент має бути українською. І це велика проблема, ще додам, тому що реально більшість блогерів, які дуже давно займалися Ютубом, вони постійно колегам казали, що там потрібно російську, тому що це ширша аудиторія. І давайте зазначимо, у будь-якому випадку блогер орієнтується на циферки. Для чого ми це робимо? Для переглядів. І це було, напевно, цим стопором, чому не перейти на українську, тому що менше могли б бути перегляди в перспективі. Перепрошую, що тебе перебив, це така тирада в мене вийшла. Говорячи ще про це, якраз таки в житті я спілкувався з Суржиком. Весь час, тому що з Миколаївської області, а у нас російська мова не катувалася, тобто всі, хто розмовляв російською, на них дивилися скосо трохи так, вони дивилися, а чого ти російською говориш? Але і чисто українською, коли говориш, на тебе отак от також дивляться, типу, а ти що, з Заходу? Я не знаю, що в цьому поганого, але отак от дивилися. Коли ти говориш Суржиком, то все ок, ти наш хлопець, ми тебе знаємо. І в Київ, коли я переїхав, звичайно, більше російської мови, але я все одно спілкувався з Суржиком, тому що мені було некомфортно
Я був на тій стадії, що і не туди, і не сюди. Мені було якось некомфортно і чисто російською говорити, я відчував щось не те. І чисто українською мені було важко говорити, тому що все оточення було російськомовним. А YouTube довелося вести російською, хоча коли я вів російською YouTube, мені часто писали, от у тебе ти то слово не так сказав, сказав не то слово, а то слово не так, я вже навіть забувся, як там формулювати речення цією мовою. А то слово не так, то слово не так. Коли на українську перейшов, те слово не так сказав, те слово не так сказав, вже думаю, та ми задовпали. Але це було весело. Принаймні, коли зараз мені пишуть якісь виправлення стосовно мови, і вони доречні, а не просто, що 20 людей пишуть одне і те саме, то я такий, дякую, відповідаю цій людині, кажу, дякую, що підправив мене, і так я дуже багато помилок зі своєї мови прибрав. От, і вона стала більш такою чистою, хоча, звичайно, до ідеалу ще далеко і далеко. Це практика. У будь-якому випадку, з чогось все починається, помилки можуть бути, переналаштуватися дуже складно. Єдине, наприклад, мій заклик та аудиторії – не засуджуйте та не бути токсичними, коли людина тільки йде цим шляхом. Навпаки, підтримуйте, да, підказуйте, щоб людина знала, як це виправити, але не тикайте прям так носом, що тут погані помилки в тебе і так далі. Навпаки, мотивуйте. Це буде набагато краще. Скажи, будь ласка, а що саме надихнуло напрямок ігор та оглядів ігор? Що от було таким тригером для тебе, що, слухай, я можу теж так зробити, або мені подобається формат чому? Я дуже любив дивитися відоси саме по іграм, мені подобалися ігроогляди і так далі. І в іграх я найкраще розбирався, тому що були спроби в музичний YouTube, були спроби в який хочеш вектор, і в аніме-вектор, і все, що хочеш. Але в іграх я розбирався найкраще. По-перше, по-друге, в університеті у нас був викладач, який багато грає в відеоігри, він у нас був викладачем предмету «Вступ до фаху», тому що це був перший курс, я якраз на журналіста вчуся. І я написав статтю про Spider-Man Miles Morales і про PlayStation 5. І йому настільки сподобалась моя стаття, що він такий, це було анонімно, тобто він не знав, хто це написав, він просто сказав при здачі проєктів, він сказав, мені найбільше сподобалося там от про Spider-Man Miles Morales, мені сподобалося про PlayStation 5. Не знаю, хто це писав, але мені дуже сподобалось. Це було прям таким мотиватором, тому що це ще писалось українською мовою, тому що ну, в університеті, до речі, хто б ще не говорив, але Київський університет культури слідкує за українізацією. Ще з 2020 року у нас викладачі, якщо людина відповідала російською, вона каже, у нас ректор, не Поплавський, у нас інший ректор, він казав державною, будь ласка. І я такий, тоді це сприймав так собі, а зараз я згадую, думаю, блін, у нас вже тоді це запроваджували, і вже тоді це було. Як добре, що у нас викладачі були свідомі. Тому ось якось так. Дивись, якщо я можу просто забути в контексті розмови. Журналістика. Навчаєшся. Ти бачиш перспективу в професії саме як ігровий журналіст, якщо от якраз ти набиваєш собі досвід саме цього напрямку. В цьому шляху ти хочеш піти? Чи все ж таки погляди в тебе інші? Тобто журналістика для себе в перспективі, от ким ти себе бачиш? Я себе от як бачу. Я йшов на журналістку, тому що я любив писати тексти. Я любив розповідати про щось, розповідати якісь історії. І я зрозумів, що журналістика для мене – це найкращий варіант отримати той необхідний досвід, ті необхідні знання, щоб створювати більш все професійно. Тому що я себе в майбутньому бачу, я хочу продовжувати саме YouTube як ігровий блогер, /журналіст. І ось так, тим більше, що зараз журналістика і блогерство, воно дуже так тісно, тому що блогерство – це є громадянська журналістика, якось так це у нас називається, плюс в університетах вже давно є такий предмет, як блогосфера, де нас вчать Інстаграму, Ютубу, Твіттеру і так далі. Слухай, а з досвіду навчання, наскільки ту інформацію, яку подається в університеті, вона реально відповідає дійсності вже досвіду, тому що все рівно ми знаємо, що є якісь внутрішні негласні правила платформ, з якими ми працюємо, і де не завжди технічно воно відповідає те, що нам може там підсказати і сказати. От наскільки вони влучно дають цей матеріал? Скажу так, чим молодший викладач, тим кращий матеріал. В загальному скажу так, що
реально, чим старше викладач, це не ейджизм, якщо що. Просто кажу, старі викладачі, вони викладають по-старому. Вони намагаються розказати якусь вже застарілу інформацію, яка у них вже десь там сидить, і вони вважають, що це стандарт, по якому всі мають іти. А більш молоді викладачі, вони дають інформацію більш цікаво. У нас був викладач, який сліди надивився і вивчив фотошоп по його відосам. І він нам розповідав саме по цим відосам, як користуватися фотошопом і так далі. І я досі це використовую, тому що це було корисно. По блогосфері так само нам розповідали дуже корисну інформацію. По SMM нам розповідали дуже корисну інформацію. Були предмети, які ти... Я свідомо просто не ходив на пари. Свідомо, тому що я розумів, що там нічого корисного я для себе не отримаю. От, тому так, а в цьому семестрі там взагалі я четвертий курс, у мене диплом, а я на предметах жодного разу на парах взагалі не сидів, а вже здав ректорський і готуюсь до сесії, ще й диплом пишу по Ютубу. Ютуб-блогінг тобі якось допомагає навчанні? Скажу так, якщо буде дивитися мої одногрупники, вибачте, але я далеко від вас втік, тому що досвіду у мене зараз журналістського набагато і набагато більше, ніж у більшості моїх одногрупників та навіть старших курсів, тому що навіть мій одногрупник казав, що ти із всіх, із цієї нашої групи, ти єдиний, хто настільки далеко розвинувся в цій сфері. Він працює також журналістом в КПІ, Діма, привіт, він по-любому це буде дивитися, начебто в КПІ працює, не пам'ятаю, Діма. Діма, напиши в коменті, де ти навчаєшся. Да. От, і мені було дуже приємно це чути, і я зрозумів, от для себе, коли він це сказав, я зрозумів, так, а Ютуб реально мені дає багато досвіду. Монтаж, озвучка, написання текстів, створення навіть тих самих обкладинок, робота в фотошопі і так далі, це все безцінний просто досвід. Тому я вважаю, що так, Ютуб дуже сильно допомагає. Тобто, навіть якщо ви не плануєте далі займатися Ютубом, спробуйте хоча б поробити якісь відоси, щоб отримати цей досвід. Без цього досвіду буде важкувато. Це як домашнє навчання. Тобто, у будь-якому випадку ДЗ, яке надають вам по навчанню, ви робите щось більше. Це, по-перше, дуже класно в досвіді, в портфоліо, тому що ви вже коли виходите після універу, у вас вже є багаж не просто технічних, а вже діючих навичок. Тому мені здається, у будь-якому випадку люди, які навчаються у напрямку журналістики, зайнятися Ютубом, Тіктоком буде дуже доречно, тому що це у будь-якому моменті медійний продукт, інформаційний продукт, який треба правильно донести до глядача. Ти підкреслив, що в тебе не зовсім моральний контент. А можеш більш детально розповісти, в чому прикол неморального контенту? Я можу це пояснити так. Я виріс на сліданні. Це на старому сліданні. На жартах про... Тут можемо матюкатися? Без проблем. Я виріс на жартах про пекельну... і так далі. Я виріс саме на такому от контенті. І коли ти починаєш робити контент, спочатку ти намагаєшся створити образ, що ти такий серйозний, розповідаєш, як справжні там журналісти і так далі. А потім починається поплава. Коли ти вже розслабляєшся, ти починаєш там, як у мене в якомусь відосі, відрижки пускати, ти починаєш просто мат за матом перемат. Єдине, що зараз мені доводиться пікати мат, тому що Ютуб мені такий каже, а жовту монетку не хочеш, хлопче? Я такий, блін, ладно. Тому тільки спонсори бачать без цензури, але так-то я викладаю. І все одно, повертаючись до цієї теми, я часто в коментарях отримую звернення по типу, навіщо так багато мата, навіщо такі аморальні жарти, навіщо ти от знущаєшся, от коли в метро Exodus, спойлер, помер Мельник. Я не казав, що це сумно, я казав, о, на одну, ну, Мельник став хорошим росіянином. І я почав... Яка сумна новина. Яка сумна новина. Мені реально в коментарях писали, так Мельник хороший, персонаж. А я таки думаю, він ж на армію, якби, РФ працює, і він, якби, проти НАТО, тому, вибачте, я буду з нього сміятися, я буду сміятися з його смерті і так далі. Я ж не висміяв щось реально для нас важливе. Це Мельник. Тим більше актор, який його грав, реально зловив якусь попову у себе в тіктоці. Не бачив, вовсім, він, мати, євреї. Це жесть.
Я цього не бачу, але треба глянути. Добре, що ти не бачиш. А, це все ж таки добре. От, тому скажу так, що... я помітив, наскільки різниця велика в моральності, коли у мене була колаборація з Олдбоєм. На початку року Олдбой влаштував велику мега-колабу українських блогерів. Там була і Ава Лєра. Вона була від Даріуса. А, да, точно. Вона, там була Ава Лєра, там хто був там? Там було багато хто. І в тому числі я. Уточнення, перепрошую. Ава Лєра тоді ще була задіяна в Даріусі. Вона була представником Даріуса, до речі, в цій колаборації. Так, і моя аудиторія, коли туди прийшла, і почались жарти про Олдбой «Привіт від дітей та Даші». Діти та Даші? Діти та Даші. Так, це є вже внутрішній рух? Діти та Даші – це був жарт, як на Ламбабве, був жарт Порошенка «Привіт від дітей». Оце так само моя аудиторія прийшла, Олдбой «Привіт від дітей та Даші». І я зрозумів, до мене прийшла аудиторія Олдбоя і почала писати: «Прибери своїх дітей, вони у тебе якісь аморальні, вони багато матюкаються». Я такий: «Та ну, типу, це ж весело. Типу, ми нікого не обсираємо, ми просто жартуємо». І до мене прийшло багато блогерів, які зацінили ці жарти по типу Rendars UA і так далі. Ми саме тоді з ними познайомились. І реально було круто. Але я помітив, реальна аудиторія Олдбоя відреагувала дуже негативно. Саме більшість. Ну, у нього просто ширша аудиторія і різноманітна. Тому, да, тут може бути проблематика. Якщо згадати все ж таки ту велику колабу, були дуже різні коментарі стосовно всіх учасників. І десь були доволі такі агресивні або токсичні. Ну, там багато кому прилетіло з того випуску. Мене порівняли з Шевцовим. Людина, від якої, на яку я взагалі не схожий нічим, мене з ним порівняли. Я сижу такий: «Та йомаю, ну я сліду накопіюю, не Шевцова». Я тебе зрозумів. Але дивись, з твого досвіду, що краще заходить? Більш серйозний контент огляду, чи все ж таки більш гумористичний, або може, там, я не знаю, аморальний, як ти називаєш контент? Тому що з свого досвіду, коли ми починали Даріус, в мене була така ж сама шаблона думка: треба бути серйозним журналістом, з покерфейс казати на камеру. А потім я почав кривлятися, і мені кажуть: «Ти кривляєшся такі, а що я буду з покерфейсом стояти?» І вже, я коли побачив більш живу реакцію, більш себе живішим в кадрі, воно було кращим. Але все ж таки я притримав собі ж такого тактовного поведінки в кадрі і контенту, тобто жарти ні-ні-ні. Лєра, коли почала робити огляди, вона почала додавати деякі акценти на жарти, і воно по-іншому сприймалося. Але я для себе не можу наразі зорієнтуватися, що краще заходить. Тому що, в принципі, напевне, аудиторія різна. Але ультимативно, що швидко набирає перегляди і що краще сприймається глядачем? Тобто, наскільки серйозно вони тебе можуть сприйняти? Я можу сказати, що глядачем найкраще сприймається чесний контент. Чесний контент в тому плані, коли ти не надягаєш на себе маску. Якщо ти реально серйозний, то у тебе не вийде з себе давити смішинки, і тоді аудиторія не буде твої смішинки дивитися, як то кажуть. З іншої сторони, якщо ж брати, коли ти намагаєшся бути суперсерйозним, аудиторія також тебе не буде сприймати, тому що ти занадто серйозний, ти намагаєшся це втримувати в собі якісь жарти, і це видно фальш. Коротше, душніло. Я для себе вивів таку форму, що я можу розповідати так на серйозному тоні, але додаю жарти, розбавляю жартами. І тоді воно краще заходить, тоді аудиторія якось спокійніша, аудиторія більше розслабляється з тобою, коли ти вкидаєш, наприклад, гачі приколи. Я помітив, зараз багато блогерів цим займається, той самий Rendars, він окрім серйозного, тобто як він серйозно розповідає, він додає дуже багато жартів. І мені це дуже подобається, у нього огляди не нудні. Денис, слава Богу, ти мені не снився. Ти розумієш, що я кажу, це в Твіттері був момент. Окей. Говорячи про це все, все-таки, якщо в загальному, то мені здається, гумористичний контент краще сприймається по причині того, що він краще потім поширюється в меми, він краще потім форситься, і люди починають тебе більше там поширювати саме як мем. Тобто ти можеш стати
мемом. Ти можеш, люди можуть не знати тебе, але вони можуть знати мем з тобою. Тобто, теоретично, це наразі дуже чудовий інструмент для просування будь-якого блогера, якщо дати собі мемний потенціал. Так, так. Ну, до речі, от можу сказати, у Oatboy величезний мемний потенціал, якщо так взяти. То я чому його згадав? Відео Слідина про сталкер, Слізняк, де відоси? Вже 7 місяців відео не випускаєш. Так от, мемний потенціал Oatboy з'явився у відео Слідина. Він показав, що він може бути мемом. Оце його, якщо стрельнути шотгана по яйцям. Ти бачив це відео? Я, до речі, не бачив цей випуск, але мені... До речі, дуже дивно, тому що, слідкуючи за контентом Oldboy, мені він здавався більш все ж таки серйозним оглядачем. І там, якщо й були жарти, то вони не були максимально трешовими або якось аморальними. Вони були дуже чудово вплетені, але не були, скажімо так, на поверхні. Ну, там він розкрив свій мемний потенціал, мені здається, тому що я це потім ще в відео використовував. По тій самій Modern Warfare 2 дуже гарно вписується. Я не знаю, він дуже може кумедно виставляти, але, на жаль, може, на жаль, можливо, на щастя, він робить серйозний контент, більш серйозний, ніж я або той самий Віктор, тому маємо, що маємо. Стосовно серйозного контенту, у мене була така думка, що якщо блогер доволі токсичний в своїх оглядах або багато мемів, або мату, то з цим блогером, якщо ми кажемо саме стосовно ігрового блогінгу, з ним не захоче співпрацювати деякі ігрові студії. Там надати ключі на огляд, занести кейс з грошами, як це в нас називається. Тому що вони будуть сприймати, що це не тактовна аудиторія, або може це якось негативно вплинути на репутацію самої ігрової студії і їх продукту. Тому, мені здається, більшість блогерів все ж таки хоче позиціонуватися більш серйозно, більш професіонально, для того, щоб у перспективі взаємодіяти з ігровими студіями. Але, знаючи глядача, не всі сприймають журналістику серйозно, як по фану. Деякі приходять на відео 5-7 хвилин, щоб вкратце дізнатися гуд-не-гуд, а може навіть там посміятися з якихось моментів, які ти можеш підкреслити. От що ти думаєш стосовно цього? Чи змінюється ринок оглядів в руслу все ж таки легких оглядів смішних, чи все ж таки треба притримуватися більш серйозної журналістики для того, щоб в перспективі взаємодіяти з ігровими студіями? Мені здається, що все-таки все йде саме в легку журналістику, саме гумористичну. Чому? Тому що вона більше розв'язує руки, у тебе розв'язані руки. Ти можеш робити якісь скетчі, ти можеш робити, вставляти якісь жарти особистого виробництва, ти можеш вигадувати якісь кумедні ситуації, знаходити в іграх кумедні ситуації, розповідати про них. Тобто руки більш розв'язані. От, та й сказати так, дорогі рекламодавці, у контента такого напрямку, саме кумедного і так далі, є доросла аудиторія і її дуже багато. У мене буквально є спонсор, він постійно мені дарує ігри на огляд і так далі, і так далі. Він дуже допоміг каналу і, ну, можна сказати, це людина з грошима, тобто рекламодавці. У нас є люди з грошима в наших кумедних відосиках. Будь ласка, замовте рекламу, мені треба їсти. Так от, говорячи про це все діло, я вважаю, що немає різниці, все-таки більше трешовий контент чи більше серйозний контент, тому що і там є платіжоспроможна аудиторія, що там і там є молода аудиторія без грошей, що там і там є студенти. Тобто немає різниці, який саме у тебе контент в плані подачі. І все-таки, мені здається, YouTube іде, знову ж таки, більш в комедійному такому напрямку, більш такому легкому, що блогеру не треба отак ось сидіти, що він може розвалитися на кріслі, може закинути ноги на стіл, себе знімати. І це все буде спокійно сприйматися, мені здається, в майбутньому. Ну, можливо, в будь-якому випадку ми знаємо, що розважальний контент – це контент, який споживається набагато краще, ніж більш щось серйозне. Хоча, якщо взяти історичні канали, це теж доволі такий, ну так, це сприймається душне, краще. Інформаційне, але людина знає, на що вона прийшла в даному випадку. Ну так, тобто просто на кожен контент своя аудиторія. І все. Стосовно саме відео.
У кожного свій погляд, як робити контент, і наскільки це складно для нього чи ні, комусь подобається монтажка, комусь не подобається монтажка. З твого досвіду, як тобі легко чи складно робити цей контент, які для тебе є складнощі, з якими ти постійно зіштовхуєшся в цьому напрямку, і що для тебе досі є проблематичним? Говорячи про створення контенту, почнемо з самих процесів. Напевно, виокремлю найскладніший момент – це написання тексту. Оп. Аж кольнуло. Да, тому що написання тексту, воно чим складне? Це основа. Тобто не монтаж, не озвучання, нічого. Саме текст і сценарій – це твоя основа, на якій ти базуєшся. Якщо сценарій з самого початку погано прописаний, навряд чи ти якось витягнеш його монтажем, харизмою і так далі. Можна, але дуже і дуже важко. Я на собі навіть помітив, якщо сценарій написаний погано, якщо, наприклад, є огляди, де у мене, ну, будемо чесно говорити, на швидкоруч написаний текст, і у інших блогерів я це помічав, то все, воно вже нічого не вивезить. Люди будуть тобі тикати, який буде тебе класний монтаж. Вони будуть казати, от диви, у тебе це не то, це не те, це не те, це не те. Тому я на даний момент почав більше часу приділяти саме текстовій складовій. Тому я зараз почав фільтрувати саме русизми, фільтрувати воду. Намагатися не в тому плані, щоб води ще більше додавати, а в тому плані, щоб прибирати цю воду і давати таку концентровану інформацію, але чуть-чуть води, щоб сухо не було. От, і все. І тому таким ось чином текст – це, напевно, найскладніше при написанні. Далі вже йде озвучення, воно мені дається, напевно, найлегше, якщо є необхідні умови, тобто немає ехо, програма для запису не вилітає і так далі. Це взагалі супер. Але якщо запис не триває 2 години, як у мене іноді буває, я сиджу, записую голос по 2 години, і ти такий вже… Вже в кінці хрипиш, ти вже не можеш говорити, а треба завершити вже, бо записувати на наступний день вже не ті емоції будуть. Або через деякий час це вже не те. От, тому, хто дивиться мій контент, можете на початку відео послухати мій голос, і на кінці там вже буде чути, що я вже втомлений такий. Тому отак. Найцікавіший процес для мене – це створення обкладинок. Він такий дуже творчий. Але при цьому ж треба ще пам'ятати, що вона має бути клікабельною, хоча у мене з клікабельністю, напевно, все погано. Ну, дивлячись, скільки мені пишуть на пошту, зроблю вам обкладинку за безкоштовно. Давайте ми з вами будемо робити. Або обкладинка за 500 гривень, хочете? І не спокусили тебе? Не спробував? Один раз спробував, обкладинка була абсолютно не клікабельна. Тому якось так не спрацювало воно. В загальному, от створення обкладинок і монтаж. Я дуже люблю монтувати відео, тому що це такий також процес творчості. Ти обираєш якийсь кадр, ти можеш подати інформацію завдяки монтажу так, можеш так подати. Далеко від сценарію не втічеш, але монтаж, він дозволяє тобі більш так зануритися, подати. Ти можеш зробити нудно, тобто просто накидати на 5 хвилин геймплею і зверху геймплею розповідати, а можеш робити дуже динамічний монтаж, підписувати кожне слово, на кожному слові змінюється і так далі. Тобто монтаж і створення обкладинки – це найбільш творчі, напевно, процеси і написання текстів. Це самий творчий процес, який є, і вони мені дуже подобаються, але да, написання текстів – це жесть. Ну, стосовно обкладинок, це для мене була біль, тому що я і досі не розумію, як зробити саму кращу варіацію обкладинок. Це доволі дивно, і мені здається, що дуже багато факторів впливає, як і тема відео, там якась свіжість цієї теми. А от стосовно так само медійність. І мені здається, коли люди вже набирають велику аудиторію, то вже в принципі все рівно, яка обкладинка, вже приходить на людину насамперед. Вони бачать, що просто свіжі випуски, все. Стосовно тексту, це є must-have, тому що, знову ж таки, ми робимо огляд, ми робимо пораду, ми робимо якийсь корисний контент, і людині потрібно взяти цю користь. Все інша складова – це як шари, да, щоб це просто піднести смачно. Я не знаю, мені здається, що коли монтажка починається, туди більше творчості, але ти можеш підкреслити, знову ж таки, мемом, якимось акцентом зробити те, що в тексті може було більш так поверхнево зазначено. І ти повністю всі ці
етапи робиш самостійно. Тобто ти нікому не передаєш цей фрагмент роботи там на монтажку окремо, це повністю робиш самостійно. Так, я, можна сказати, нікому не довіряю ці всі етапи, тому що я не знаю, як зробити, наприклад, на фрілансі людині план, по якому вона має монтувати, якісь референси дати. Я не можу. Я не можу пояснити людині, що я хочу бачити, тому що я аж до фінального не розумію, як хочу, щоб виглядало відео. Мої відео – це максимальна імпровізація саме в плані монтажу. У мене немає чіткого, от тут я вставлю цей фрагмент, тут я вставлю цей, тут я вставлю цей. Через це так, у мене дуже затягується іноді монтаж, але принаймні у мене завжди монтаж, так сказати, від мене, і він максимально такий, що передає сенс, як мені здається. Тому що я коли переглядаю, є відео, які я прям сам переглядаю, думаю, вау, як я це зробив. А це просто експерименти, плюс користь самому монтувати, тому що краще, ніж ти, для тебе ніхто не зробить. Якось так, навіть супер класний монтажер, який би він там не був професіонал, з якими б він програмами не працював, скільки б у нього досвіду мільйон років не було, він не зможе вже дати на 100% те, що ти хочеш бачити. Ну, як мінімум, не знаю, що в тебе в голові, які акценти ти хотів ставити у відео і що потрібно підкреслити. Да. Стосовно саме ігор, огляди, які ти робиш на ігри, які ти проходиш, скільки часу тобі потрібно, ну, знову ж таки, ми розуміємо, в залежності від довжини гри. Але питання в тому, чи повністю ти проходиш на всі ачівки, на платину, на всі додаткові завдання, тому що ти сам пам'ятаєш, в ігровій блогінг-напрямку нашому є така теза, що якщо ти на 100% не закрив гру, твоя думка нерелевантна, як оглядача. Артем Лис нещодавно робив огляд стосовно того ж цього напрямку, де він розповідає, що це не є характеристикою, тому що ми передаємо емоції та свій досвід. І не завжди потрібно проходити на 100%, але тут мені цікаво саме твоє бачення та досвід. Мої огляди поділяються на два, тобто це переказ самого сюжету. Є огляди, ну, їх називають оглядами, я їх називаю сторітейлінгами, а є саме огляд гри там по аспектам, там сюжет розбираю, геймплейні, складові і так далі. Моя думка стосовно цього така: на 100% не треба проходити, бо 100% ти не встигнеш ще викласти в актуальність. Тобто, ну, 100% це занадто. Але треба все одно, коли ти робиш огляд, то треба в гру хоча б на 50% вже зрозуміти і побачити, постаратися якомога більше контенту, щоб не намолоти фігні. Тому що була теза, наприклад, я чув про нового Спайдермена, що Нью-Йорк такий самий, як і у минулій частині. А я сиджу, думаю, а який Нью-Йорк може ще там бути? Типу, ну, можливо, Донецької області, але ми вже про це говорити не будемо. От, ну, все-таки ця теза була максимально дивною. І, наприклад, теза про те, що там одноманітні активності і так далі. Я сиджу такий, думаю, так, почекайте, так, ці активності не одноманітні, там в кожній місці, там в кожній активності щось нове відбувається. Яким чином вони можуть бути одноманітними. І я просто розумію, людина не проходила другорядні активності і намагається про них розповідати. Я розумію, я сам робив іноді огляди з досвідом проходження гри і без досвіду проходження гри, де я майже в гру не грав. Різниця в чому? Коли ти в гру майже не грав, ти як сліпе кошеня. Ти не бачиш, ти намагаєшся щось чіпитися, ти щось бачив в трейлері, вчіпив, почув у когось там в іншому огляді, вчіпив, побачив там ще десь, вчіпив, і начебто у тебе є якась картина, але дуже складно впевнено це розповісти, і потім тебе аудиторія може там притягнути і сказати, а чого ти так сказав, в грі це по-іншому працює? Чого ти сказав, що ми птаха в Assassin's Creed Mirage використовуємо мало, в кожній місії він використовується. Тому ось так ось. Так само, наприклад, якщо брати той самий Assassin's Creed Mirage зачепив, я його пройшов на стрімі-марафоні повністю, тобто весь сюжет. Я пройшов всі активності, не закрив гру на платину, але я вже маю повне уявлення про всю гру, про її сюжет, про її активності. Я можу вже більш детально, я вже не сліпе кошеня, я вже все, я вже розбираюся в цій грі, я можу спокійно розказати, тим більше в серії розбираюся, я можу спокійно все розповісти. Я можу розкидати по полицям, якщо до мене будуть якісь претензії, я просто отак от все розклав по полицям і все. Тому скажу так, що треба просто ознайомлюватися з грою і якомога більше перед оглядом подивитися.
І важливо не дивитися чужі огляди перед оглядом, тому що ти почнеш брати чужі тези. А це дуже важливо, не чіпляти чужі тези. По цій причині я мало україномовного саме ігроблогінгу дивлюся саме огляди, саме нових ігор. Тому що я думаю, блін, зараз от почую когось якусь тезу, і я потім її випадково використаю. Ой, а якщо почуть, якщо побачить, що я використав цю тезу, тому краще не ризикувати. Зробив огляд, потім вже у когось подивився, як вони по-іншому зробили. От. Перекази сюжету там легше. Пройшов сюжет. Якщо ти розбираєшся в серії, розповів лорні моменти, не розбираєшся в лорі, просто переказав сам сюжет, ну це у мене так. І головне, додав від себе щось, додав так-так-так, розбавився все своєю думкою, розбавився все своїми прикольчиками, ну, як у багатьох, там, як у, наприклад, дуже багато зараз то робить перекази сюжетів ігор, і кожен додає щось своє, тобто навіть мій, наприклад, переказ Exodus і переказ Metro Exodus того самого I'm Cowboy, вони будуть кардинально різними. Тому що у нього своя думка стосовно цього сюжету, у мене своя думка стосовно цього сюжету і стосовно тих всіх персонажів. Тому якось так. Підсумуємо, проходити ігри треба хоча б на 50%, як я вважаю. От, але і не треба битися головою об стінку, проходити на платину, тому що в деяких іграх така є платина, що це маразм просто. Знову ж таки, як ти зазначив, є різні напрямки оглядів, як повноцінний сюжетний, може деталізований, де там на годину може йти цей випуск. Це, напевно, залежить від того, який формат ви обираєте. Якщо це фаст-огляд, для того, щоб просто познайомити глядача, да, це не потрібно задрочувати до кожної дрібниці. Якщо вже деталізований огляд, де ви зазначаєте глядачу, що це повний розбір, тоді, да, і мені здається, 100% тільки тоді твоя думка буде релевантна. Да. Це треба трошечки відмежувати. Стосовно ігрового ком'юніті, саме нашої спільноти блогерів, ігрових блогерів, Twitter і так далі, і так далі. Ми, в принципі, із Едом у минулому випуску піднімали цю тезу стосовно нашого розвитку спільноти. І також ми нещодавно затронули тему саме косплей-спільноти, тому що вони дуже тісно пов'язані з ігровою спільнотою. І є така теза, що у нас, на жаль, тільки це зароджується. Не було раніше якогось внутрішнього негласного об'єднання, де ми підтримуємо, щось коментуємо, і де є поняття репутації і кенселінгу. От що ти скажеш стосовно цього? Що зараз у нас є, до чого ми зараз йдемо, і що треба все ж таки виправити або почати вводити в нашу спільноту? Стосовно спільноти, дуже важливим аспектом є те, що не треба пригнічувати людей, які тільки починають щось. Тобто нам треба ввести оцю культуру підтримки малих блогерів, підтримки в загальному блогерів. Наприклад, зараз почнемо з блогерів. От, інститут репутації має бути. Тобто, якщо людина вкоїла якусь дурню, то не треба давати людині цій продовжувати робити цю дурню. Треба сказати, алло, ти або перестаєш це робити, тому що це шкодить всім, або тебе почнуть кенселити. І потім не плач, що у тебе забирають рекламодавці, що рекламодавці у тебе забирають гроші, що рекламодавці не хочуть з тобою працювати і так далі. От інститут репутації – це дуже важливо, але не фанатичний. Для цього має бути і ще інститут реабілітації, так, якщо людина робить якісь кроки для виправлення ситуації. Так, тобто якщо людина може визнати свої помилки, то тоді я вважаю, що цей блогер, ну, наприклад, да, візьмемо блогер, який зашкварився, але він каже, вибачте мене, я усвідомив, і ти реально бачиш, що він щось змінює. Так, інститут реабілітації, процес реабілітації блогера, і проходить, і все. І він знову в нашому ком'юніті. Все легко. Я часто чув тези, що, блін, та хай би цей блогер вже визнав свою помилку, ми б його далі дивилися. Просто він не визнає свою помилку, він навіть не таку дурню вкоїв, як просто намагається якби гнути свою лінію, коли вона вже не гнеться, коли вона вже ламається, вже ця лінія, все, він вже не може далі. От. Ну, всі розуміють, про кого я говорю, то, чиє ім'я не можна називати. І посилання я не буду додавати в опис. Так, так. От. А стосовно всього іншого ком'юніті, косплей-ком'юніті, так, воно у нас якби і
я не сильно за ним слідкую, але я бачив, що у нас все одно, ну, є така невелика культура. Навіть нещодавно на одному телешоу з'явилась жінка, яка косплеїла Макіму із «Людини бензопили». Це вікно Овертона просто у глядачів того телеканалу, напевно, отак от розширилося, тому що вони бачать людину в косплеї. І це круто, що такі люди приходять, вони показують людям, що є інші, ще інші люди, що є люди, які люблять займатися тим, є люди, які займаються тим, і ці всі напрямки треба розвивати. Тому, блін, це все потребує дуже великої підтримки. Ігрове ком'юніті в Україні у нас, воно також, саме україномовне ком'юніті в Україні, воно тільки ось почав розвиватися. Так, у нас раніше були передачі по типу ігронавтів, які намагалися просунути гейм-культуру серед людей на телебаченні, у тому самому «Куй тебе» і так далі. Це було класно. Але, на жаль, тоді це не прижилося. Зараз же ж я бачу, такий, можна сказати, ренесанс оцього всього, що воно все підроджується. І його можна класно розвинути. Головне – це не закинути. Головне отак от всі почали, як то кажуть, чмирити, і все, треба закидувати. Ні, не треба закидувати. Якщо вам кажуть, от, косплей це несерйозно, займайтесь далі своєю справою, розвивайте це. У нас, візьмемо, можна навіть від ігор відійти по музиці. Дуже у нас середньо розвинений щавель саме метал-музики. Але у нас дуже багато гуртів світового рівня в плані звучання. У нас дуже багато гарних гуртів, але вони не мають достатньої популярності, тому що у нас це так собі розвинено. Але це розвивається. Я бачу позитив в тому, що у нас є дуже багато гуртів, які, на яких роблять реакції, там вестерни. Вестерни дивляться там тих самих Детач, дивляться їх, так би мовити, кліпи. Вони дивляться кліпи тих самих Карни і так далі. І це все так класно розвивається. Мені дуже подобається. Я дуже... От всі ком'юніті, які є, які я можу підтримати, в яких хоча б трошечки розбираюся, я намагаюся їх підтримати, намагаюся репостити. У мене є навіть гурт знайомих моїх, так би мовити, одномешканців, саме з одного міста ми з ними, гурт 69 кроків, вони розвивають в своєму місті метал-культуру дуже добре. Вони приїжджали в Київ, виступали в всяких батлах, і це так, і це класно, що воно у нас розвивається. Гейм-культура так само. Мені подобається, що з'являється багато магазинів з ігровою направленістю, з гік-направленістю, аніме так само. Аніме-культура, це все важливо розвивати. Але, знову ж таки, треба пам'ятати про те, що це все тільки-тільки розвивається, і хейт буде. Дуже багато хейту буде. Тому потрібно, якщо ви фанатієте від цього, будь ласка, підтримуйте. Тому що якщо ви не будете це підтримувати, то цього може просто не стати. Як український YouTube, він дуже важко розвивався до повномасштабного вторгнення, дуже важко було блогерам, тому що їм писали переходь на російську, і так далі, і так далі, і так далі. Але тільки ви почали давати якусь підтримку, тільки люди почали масово шукати цей контент, споживати його, бачити його, вони такі, блін, а можливо все-таки треба підтримувати. І українські блогери такі, блін, а оцей блогер так добре розвився, а цей блогер так добре розвився, о, а він такі перегляди гарні збирає, блін, треба, напевно, також щось своє робити. Я декілька блогерів декілька вже блогерів, що зараз є, своїм прикладом навіть змотивував, вже є, так би мовити, блогери, які надихаються мною, і це цікаво. Тому я їх також підтримую, іноді закидаю собі їх відоси, тому що я вважаю, що зараз підтримка – це найважливіше, що є. От, тому підсумовуючи, можу сказати, що так, у нас, я бачу, позитив в напрямку ігрової, навіть культури, тому що ігри – це така сама культура, як і музика і так далі, і це таке саме мистецтво. Ігрової культури, косплей-культури, музичної і так далі. Тому розвивайте, підтримуйте і не давайте поганим людям продовжувати бути поганими. Стосовно розвитку, як ти зазначив, да, дуже багато у нас відкривається і тематичних магазинів. Хоча свого досвіду, як
я починав від саме Даріус відкрив магазин. Мені здавалось, що це буде складна ніша. Вона є складна, чесно вам скажу. Це доволі специфічний товар. Якщо взяти до уваги, що ти співпрацюєш саме з офіційними дистриб'юторами, офіційним мерчем від європейських виробників, це товар наразі доволі кусається по цінам. Не взагалі, але все ж таки. І це не товар першої необхідності, тим паче в нинішніх реаліях, в яких знаходиться Україна. Тому будь-яка підтримка зі сторони там глядачів там. Поширити інформацію і там завітати навіть в гості до цього магазину. Це велика підтримка. Так само і ігрові блогери, які роблять огляди. Свого досвіду, там я в форматі свого магазину дуже часто співпрацював саме з ігровими турнірами в підтримку кіберспорту, з ігровими блогерами, де вони також можуть робити відповідний огляд. Це формується внутрішня така екосистема взаємодії, підтримки. І так, да, ми всі розуміємо, що це і питання грошей, і заробітку. Але без глядача це все не має взагалі ніякого сенсу. Стосовно спільноти, ми вже з тобою проговорили за поняття відповідальності. Ми якось теж в інтерв'ю з Едом піднімали питання медійного впливу. Навіть якщо ти робиш огляди ігрові, ти все рівно, як медійна особистість, маєш умовну відповідальність перед глядачем за ті тези, які ти висвітлюєш, і наративи, які ти кажеш. Тому поняття там блогер вне політики або вне якихось соціальних аспектах – це погана теза, тому що ми все рівно люди, ми все рівно пов'язані з будь-якою ситуацією, яка відбувається у нас в країні. Але питання в тому, наскільки ця відповідальність межує між тим, що ти можеш висвітлювати свою думку і свою якусь позицію, яку можуть не сприймати інші люди. І тебе можуть вони закенселити, захейтити, тому що твої погляди, вони не є такими, які б вони хотіли, що в тебе були. Ох, закрутив. Стосовно медійності, так, по-перше, кожен блогер має нести відповідальність за свої слова, тобто, якщо ти вже щось сказав, то будь здоров відповідати за ці слова, тому що не можна вкинути якусь іпсошку у себе відео. Ну, трансляції не будемо брати, тому що трансляції іноді можна ляпнути, не подумавши. А ось саме відео, тобто ти прожив з цією думкою, ти монтував відео з цією думкою, ти думав, ти висловлював цю думку. Тобто на цих всіх етапах, якщо ти випускаєш відео і пройшовши ці всі етапи, ти не скоригував цю думку і ти її висловив, тобто ти маєш за неї відповідати. По цій причині, так, блогери, адміни усіляких пабліків, там, не знаю, медійні особистості там, в Інстаграмі, Твіттері або Ікс, вони мають відповідати за те, що вони говорять, тому що їх аудиторія їх слухає, їх аудиторія за ними йде. Я зрозумів свою відповідальність в той момент, коли мені почали писати на трансляціях, що от ти мій улюблений блогер, дякую за твої відео, вони мені допомагають, я багато підкреслив. Коли я побачив, що люди надихаються моїм контентом і навіть копіюють якісь тези, я один раз натрапив на такий відос, де прям мій монтажний прийом був, тому що я ні у кого більше його не бачив. І прям фрагмент із мого відео, я такий дивлюся, думаю. Я зрозумів, який я вже вплив маю, окей, треба вже бути відповідальним за цей вплив. І я почав більше фільтрувати те, що я говорю, тому що я розумію, що якщо я зараз вкину неперевірену думку якусь свою і так далі, то потім відповідальність буду нести я. І тут або доведеться вибачатися, або доведеться захищати свою думку. А просто, щоб не захищати думку максимально дивну, то треба або, яку ти не можеш захистити, то треба або мати аргументи, на рахунок цього, або не говорити взагалі. Тому що, ну, чесно кажучи, коли я бачу блогерів, у яких аргументація зводиться до того, що там на поверхні лежить максимально такі популістські фрази, то я думаю, ну, блін, ну, популізм, це, звичайно, круто, ти говориш популярну думку, а можеш щось своє сказати і аргументувати. І тоді вже люди не можуть нести відповідальність за ці слова, тому що вони не можуть поглинутись в цю тему. Вони не занурились в неї. Вони її, як казав один блогер, не пустили по своєму організму. От. Тому, говорячи про медійну відповідальність, вона має бути обов'язково. І це, як ми вже раніше казали, це частина інституту репутації.
Тобто, сказав думку, має змогу і відстояти її, або вибачитися за неї, і змінити її, або аргументувати. І більше поглинутись у цю тему. Стосовно цього, якось так. Дивись, це можна якось все ж таки контролювати, якщо ми беремо напрямок більш серйозної журналістики. Тому що в будь-якому випадку це фільтрується. Але от з твоєї позиції або людей, колег, які також роблять більш гумористичний, а може аморальний в якихось моментах, або мемний контент, ці жарти, вони теж постійно на межі. І вони можуть сприйматися не як жарти, а може також ображати когось по політичним напрямкам, релігійним і тощо. От як тут бути? Де є ця відповідальність? Де можна це аргументувати як гумор, а де тобі може прилітати, прилітати за те, що це дуже недоречно? І як у даному випадку вести себе? Це дуже така інтуїтивна річ. Я завжди на інтуїції жартую або про релігію, або про ще про щось. Я такий думаю, так, з законом це не межує, тому я можу так пожартувати. З правилами Ютуба це не межує, я можу про це жартувати. Якщо якійсь людині не сподобається, вона напише в коментарях, і це не підтримує більшість моєї аудиторії, тому що більшість моєї аудиторії розуміє ці жарти. Навіть більш старше покоління, там 40+, і так далі, вони можуть розуміти ці жарти. Просто все залежить від того, наскільки людина розвинена і наскільки у неї її бульбашка велика. Тобто, наскільки, чи у неї взагалі цієї людини є бульбашка. Бо, звичайно, коли людина потрапляє із своєї бульбашки, коли вона сидить... Більш консервативна, і потрапляє більш таку ширшу бульбашку, де це більше роз... Да, і вони у них шок. Вони такі думають, а як це так можна? Але, знову ж таки, ці жарти, вони дуже інтуїтивні. Я обережно їх намагаюся, так от прощупав, так, ага, тут сюди можна, да, сюди можна такий жарт, а сюди можна цей жарт, можна, все, так, закинув. Іноді я проводжу якесь опитування, чи буде доречний цей жарт серед своїх знайомих, наприклад. Дуже часто доводиться проводити опитування, і дуже багато жартів іноді вирізається, навіть для спонсорів, на жаль, а там контент такий непоганий, дуже провокативний. Тому... А так, тут тільки інтуїція. І все. Стосовно ігор, яких ти оглядав, чи можеш ти мені сказати одну гру, яка для тебе вважається там грою року, це шаблонне поняття, і гру, яка сама-сама паршива була в житті, і саме на ці ігри ти був вимушений робити огляд? Що ти от саму погану завершив, такий, боже, є це, і ще це викладати потрібно. Говорячи про це, найкраще це, звичайно, для мене і вся моя аудиторія знає, Cyberpunk 2077, по причині сюжету, геймплею і так далі, мені все там сподобалось. Я просто коли грав, ця музика, вона... Мене так це все захоплювало, що навіть люди, які дивилися мій огляд на Cyberpunk, вони бачили, що я прям... дурію по цій грі, я прям фанатію, я на гітарі вивчив всі саундтреки цієї гри і так далі. Тобто я настільки зафанатів від неї, тому що всесвіт гарно прописаний. Тому я можу і всім рекомендувати, і тим, хто не сильно любить RPG-шки, але любить дуже гарний сюжет. Це не банальщина, це реально сюжет, який не завжди зустрінеш в іграх, навіть в кіно такого сюжету не зустрінеш, або в книжках. Свіжа ідея, свіжий всесвіт. Та, можна навіть і не свіжий всесвіт, але погляд цікавий, так. Ігра акторів, звичайно, Кіану Рівз, це що. А стосовно найгіршого, саме найгірше, такий прям, це Saints Row Reboot. 2022 року. Я люблю Saints Row, я люблю всю серію Saints Row, грав в найпопулярніші, в третю, в четверту, я їх обожнював, навіть і Get Out of Hell я обожнював, при тому, що її всі засрали, але вона мені подобалась за те, що ти там по пеку літаєш на крилах оцих пекельних і так далі. Але Saints Row Reboot, вона нічого спільного з серією Saints Row не має. Це найгірше, що я коли-небудь в житті бачив. На релізі вона ще й була сильно забагована, графіка була на рівні, напевно, візьмемо ремастер другого Assassin's Creed, тобто максимально
постелінові якісь персонажі, ти граєш це, і ти не хочеш це грати. Я дропнув гру після, візьмемо так, трохи вступ пройшов, і ще чуть-чуть я пройшов, я виробив гру і видавив її. Я не зміг далі в неї грати, я зробив відео, не грайте в цю гру, тому що вона жахлива. І це підтвердило, з чим правильно, її дуже швидко почали роздавати в PlayStation Plus, на неї дуже швидко почали робити знижки і так далі. Тобто мій огляд був навіть об'єктивним, тому що, при тому, що я вважаю, що об'єктивності як поняття не існує, але тут я був максимально близький до об'єктивності, тому що гра дуже швидко почала втрачати як популярність, так і в ціні. Тому це жах. Якщо ні, якщо ви хочете прям треш, треш від слова саме сміття, можете пограти і зрозуміти, що навіть та сама остання Call of Duty це не такий прям кидок або плювок в обличчя, як Saints Row Reboot. Ну і звичайно, студія ж її розформували, яка робила цю гру. Стосовно, у нас наступний блок – це проект «Мрії». Ну, в даному випадку у нас дуже багато було людей, які були пов'язані з ігровою індустрією, як геймдеву. Але цей же блок у нас залишається також і для блогерів. Тут питання в тому, які напрямки розвитку ти для себе бачиш, в яких проектах ти хотів би долучитися в колаборації до якогось блогера, з ким ти ще не співпрацював, і що ти плануєш у подальшому саме в своїй кар'єрі? Стосовно цього, з проєктів, звичайно, хотілося б ще в майбутньому запустити музичний канал, тобто про музику розповідати, бо я там можу розказати. Хочеться, напевно, аніме-канал запустити, тому що аніме також немало в своєму житті побачив, та й сценарно і з режисерської точки зору я почав більш-менш в цьому розбиратися, тому можу також там розповісти. Стосовно ж візьмемо проєктів, є навіть не пов'язані з Ютубом. Хочеться створити свій музичний гурт, тому що все-таки співаю, граю на гітарі, можна було б щось би створити. А плюс ще іноді у мене є такі, я люблю сценарії писати іноді, в стіл просто. Я написав сценарій, в стіл кинув і все. Але хочеться колись зробити, можливо, написати сценарій для якоїсь гри. Типу, долучитися до створення якоїсь гри, передати якісь свої думки через сценарій, або будучи гейм-дизайнером, тому що я декілька вже книжок перечитав по гейм-дизайну, це доволі цікаво, але складно. І мені дуже подобається саме оцей процес, хоч, як розповідав Джейсон Шрейер, створення ігор – це як прокладання рейок перед потягом, який їде, але все-таки мені дуже і дуже цікавий цей процес, хочеться якось до нього долучитися. Бо єдиний раз, коли до такого долучався, я озвучував одного з персонажів у грі українського розробника. А я ж теж там був. Що не пам'ятаєш, подумав, казав, які щочки у модельки, боже. І щочки покажемо. Так, як думаєте, хто це? Я не впізнаю твою. На вигляд хтось дуже молоденький і пухкенький. Такий, думаю, уті-путі, такі щічки. Я думаю, це Даріус. От, стосовно цього так. Стосовно колаборації, хотілося б, напевно, колаборацій з більшими блогерами, можливо, з Падоном. Можливо, якусь колаборацію. Можливо, зі Сліданом. Я йому колись навіть в Інстаграм писав, він мені навіть відповів, але загубив моє повідомлення і далі переписок в Інстаграмі це діло не дійшло. Боже, а що заважає Спадом зробити колаборацію? Він дуже дружелюбний і дуже приємне спілкування. Постукай до нього. Я ж так само зробив. Соціофобік. А, це... Боже, блогер і соціофобік. Це ж синоніми. А, та. Ну, якщо так, Падон, я знаю, ти дуже добра людина, дуже товариська людина. Ну, записи, будь ласка. Я тобі кину там посилання на канал, смс-кою особисте. Буде дуже файно. Тим паче, дивись, різностороння людина. От реально, перелік того, що він планує зробити, я просто... Валера, я офігів. Цитата дня. Наш, напевно, останній блок по черзі – це звернення до глядача. Тут може бути момент, який ти можеш позначити якісь поради для людей, які тільки хочуть починати свій шлях у блогінгу. Або навпаки, ти можеш дати якусь тезу з особистого, закликати до чогось. Це може бути також якесь суспільне явище. Тобто це вільний мікрофон, кажи, що хочеш.
Звернення до глядачів. По-перше, звернусь до починаючих креаторів, які тільки починають свій шлях. Буду таким чесним, цей шлях важкий, але дуже цікавий. Життя цікаве, як казав один геній і філософ Петро Моставчук. Так от, не шукайте мотивації, створюйте її для себе самі. Якщо починаєте робити контент по іграм, контент по чомусь іншому, знайдіть вже людей, які будуть вас дивитися, форсять відео серед своїх знайомих, вони будуть вашою першою підтримкою. Головне, пам'ятайте, що завжди буде негатив, завжди буде позитив, і важливо, будь ласка, не повторюйте моїх помилок, важливо бачити позитив, тому що я дуже багато бачу завжди негативу в свою сторону, і часто хочеться закинути все, чим я займаюся, але я так вже далеко зайшов, я занадто далеко зайшов, мені вже не може це покидати. Уже занадто велика відповідальність перед моїми глядачами. Набирайте сил, практика. Тобто перше відео може бути так собі, але далі у вас все буде ставати і краще. Тобто не закидайте це діло, розвивайтесь. Можливо, якщо вам не підходить один формат, змініть його, не бійтесь експериментувати, тому що навіть я зараз експериментую, я досі не знайшов такого прям формату, в якому я був би 100% впевнений, що я хочу далі знімати. Я експериментую постійно, десь перегляди так впали, що я сижу такий, думаю, я маю, а що так переглядів мало. Але іноді буває таке, що я дивлюся, вау, а відео вистрілило, а людям сподобалось, а що я так зробив? І я починаю аналізувати, аналізуйте. От, стосовно цього, до глядачів звернення, розмова серйозна, підтримуйте блогерів, не будьте душнівими, буду так казати, не будьте душнівими, я вас прошу, підтримуйте блогерів, бачите, що блогер старається, підкресліть йому позитив. Тому що негатив, який ви підкреслюєте в коментарях, він може відштовхнути людину, яка навіть нормально сприймає критику. Але негатив, ну, ви скажете йому, що ой, у тебе в кадрі те не так, а запропонуйте щось. Або запропонуйте, скажіть, от краще зробити так, або просто позитив пишіть. Підкреслюйте його позитивні риси, і він буде покращувати позитивні, і негативні будуть просто нівелюватися. І дякую, звичайно, що підтримуєте всі, тим, хто підтримує саме аудиторія, яка підтримує українських блогерів. Дякую, що ви підтримуєте українських блогерів, тому що це важливо, дуже важливо. Зараз, напевно, український YouTube на тому шляху, щоб стати нарешті таким супермасовим і супернезалежним, тобто, що колись, можливо, нам і вестерни позаздрять нашому рівню, тому що у нас дуже багато блогерів з величезним рівнем, але аудиторія у них невелика. Тому підтримуйте їх обов'язково, якщо особливо вам подобається контент. Будь ласка. Супер. Дуже чудове звернення. У нас традиційно є подаруночок для гостя, для того, щоб ти пам'ятав про наше з тобою інтерв'ю, щоб залишився позитивний спогад, не тільки негативний спогад. Ми з тобою трошки поспілкувалися перед. Я думаю, це буде дуже доречно на старті якраз нового павучка. Дякую. Він башкотряс, тому побачиш негативний відгук і такий клас. І він такий, ні, все добре. Друзі, дуже дякую, що ви долучилися до сейшену. Обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за випусками Ілії, посилання на канал обов'язково додам в опису. Підтримуйте українських блогерів та долучайтеся до нашого ігрового YouTube-спільноти. Дякую ще раз за перегляди, залишайте комент, до зв'язку.